Параграф 26. хто започаткував наукові дослідження історії України, засновники української історичної науки. Особливий інтерес до наукових досліджень історії України пов'язаний з боротьбою за збереження історичної пам'яті українського народу та відновлення української держави за часів іноземного панування. Усе розпочиналося зі збору цікавої інформації про життя, звичаї, традиції українського народу та інших народів країни. Під час етнографічних експедицій учені записували також і перекази про історичне минуле, досліджували історичні документи, поступово такі історичні дослідження. Ставали повнішими і відкривали очі людям на те, що український народ має свою цікаву історію. Одним із засновників наукових досліджень історії України був Михайло Максимович, видатний український учений, природознавець, історик, народознавець, письменник. Цікавинкою його біографії є те, що він поєднував любов до Ботаніки, наука про рослини та історії України. Михайло Олександрович багато уваги приділяв збереженню фольклорної спадщини українського народу, видавав збірки українських народних пісень, був автором віршованого перекладу слова о полку Ігореві українською та російською мовами. Провідним напрямом наукових досліджень Михайла Максимовича було обстоювання ідеї права на вільний розвиток і соборність українських земель. Важливий внесок у наукові дослідження України зробили вчені історики Микола Костомаров та Володимир Антонович. Професор Київського університету святого Володимира Володимир Антонович уперше вів у науковий обіг назву Україна Русь. З поміж інших науковців вирізнився Дмитро Яворнецький, видатний український історик, археолог, народознавець, письменник. Усе життя глибоко досліджував історію запорозьких козаків. За результатами багаторічної праці він залишив нащадкам неоціненний скарб працю історія запорозьких козаків. Ця книжка справжня енциклопедія історії козацтва. Тут дізнаємося і про звичаї козацтва, і про бойове мистецтво, про більшість подій козацької історії. Чому Михайла Грушевського називають батьком української історичної науки? Найвидатнішим представником історичної науки вважається Михайло Грушевський. Його змалку виховували в повазі до української мови пісень, традицій. Майбутній історик навчався в гімназії в далекому Тіфлісі Грузія. Багато часу проводив за читанням книжок. За сприяння батька Михайло із захопленням вивчав наукові праці Миколи Костомарова, Михайла Максимовича та інших українських істориків. За заповітом свого діда вступив до Київського університету святого Володимира. Тут він навчався під керівництвом відомого історика Володимира Антоновича. Після завершення навчання протягом багатьох років. Працював у Львові на посаді професора кафедри всесвітньої історії з 1894 до 1914 року. Його також обрали головою наукового товариства імені Тараса Шевченка. Ця організація, керуючись ідеями кобзаря, сприяла розвиткові українознавчих досліджень. Завдяки наполегливій праці, організаторським здібностям Михайло Грушевський зміг перетворити наукове товариство імені Тараса Шевченка на провідну наукову установу України, яка об'єднувала бібліотеки, музеї, збирала архивні матеріали, здійснювала освітню та дослідницьку діяльність. Коло інтересів Михайла Грушевського було широким. У юні роки Михайло Сергійович пробував себе як письменник. Відомо, що свого часу він надрукував оповідання Бехаль Джугурта, бідна дівчина. Протягом життя він написав близько двох тисяч праць з історії соціології, літератури, етнографії, фольклору, історії, розвитку української історичної науки. Як справжній патріот України Михайло Грушевський брав активну участь у боротьбі за волю України в роки української революції. 1917-1921 роки був обраний головою Української центральної ради та виступив ініціатором створення Конституції Української Народної Республіки. Однак головною справою життя вченого було створення великої праці історії України Русі. Десятитомного дослідження історії українських земель від давнини до другої половини XVII століття написанню цієї роботи він присвятив 38 років свого життя. Головна ідея наукових поглядів видатного історика послідовний розвиток української історії від найдавніших часів. Як політик, він мріяв про побудову української держави на демократичних засадах. До наших днів Михайло Грушевський є найбільш авторитетним українським істориком. Однією з перших жінок-дослідниць історії була Наталія Полонська Василенко. Народилася вона в родині історика, тому змалку цікавилася сивою давниною. Під час навчання на історико-філологічному відділенні вищих жіночих курсів у Києві зацікавилася археологією. Брала участь в археологічній експедиції під керівництвом Хвойки. Наталії полонській Василенко випала досить складна доля. Як щира патріотка України, вона зазнала гонінь з боку радянської влади в 1920-1930 роках. У роки Другої світової війни емігрувала за межі України і працювала в закордонних осередках української науки. Молода вчена цікавилася різними важливими подіями української історії, досліджувала козацтво, історію української церкви, розвиток української історичної науки. Пізнавально і цікаво. Еміграція, виїзд людей за межі країни. В Україні еміграція набула великого поширення наприкінці ХІХ століття. Коли тисячі українських селян вирушали до інших країн у пошуках кращої долі, видатні українські діячі культури та науки виїжджали до інших країн у 20 столітті під час радянської влади, щоб уникнути переслідувань.